Це буде круто. Буду відриватись, тусуватися з Мішель. О, господи. Ледь не забув, тітка Мей. Вічно наражаю друзів на небезпеку. Потрібна нова залізна людина. То ти щось зробиш чи ні? Ти скинув виклик Ніка Мене Фьюрі? Мене вже чекають. Ніколи не ігноруй Ніка Фьюрі. Слухайте, знайдіть когось іншого. Наприклад, Тора. Він не на землі. Ну, а Капітан Марвел? Немає зв'язку. Що це за чувак? Як Тор і залізна людина в одному комплекті. Я його реально поважаю. Ти наступна залізна людина? Та ні, в мене часу немає. Я ж за вас працюю.